Понеділок, 12 жовтня, 18.15. Саме тепер в українській столиці ми вже знаємо, що слово «перемир'я», якщо дивитися не у папери, а на реальну ситуацію вздовж передової, чим далі більше втрачає зміст. Небезпечне сяйво до Одеського узбережжя моря прибило рожеві водорослі. Експерти радять від них триматися якомога далі. Та торійська порода. Її презентували на Львівщині у перервах між танцями на возах. І це лише кілька епізодів від загальної інформаційної картини доби. Жовто-помаранчева вся країна, за винятком однієї області. Ми будемо контролювати всіх, хто ходить без масок. Друзі, за це буде штраф. Можновладці говорять про нову хвилю захворюваності на коронавірус та готують палаци спорту для розгортання мобільних шпиталів. Обмежувачі швидкості у законі. Як засіб заспокоєння руху, такі підняті пішохідні переходи, вони працюють. Хоч у стрільці безпеки, хоч лежачі поліцейські з 1 листопада повинні відповідати офіційно затвердженому стандарту. Що буде із саморобними заспокоювачами руху? Запитання, на яке також нині немає відповіді, чому держава не квапиться фінансувати те, що обіцяла фінансувати, навіть коли гроші є. 16 мільярдів, які спрямовані на охорону здоров'я, використано на сьогодні 27%. Тобто ті ще кошти будуть на охорону здоров'я використовуватись до кінця року. Немає підтвердженого діагнозу, немає грошей. Українці тижнями чекають результатів ПЛР-тестів, а лікуватися треба вже. Це всі чеки зложені в мене. Вже таке 700-600. Казали, що поки не буде ПЛР-теста, то не буде цих лікування безкоштовного. Добрий вечір. Це спецкор. Мить тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Школи на канікулах уже у вишах учитимуть студентів дистанційно. Чиновникам від медицини наказали готувати мобільні шпиталі. В Україні від сьогодні діє нове карантинне зонування. Упродовж минулої доби в лабораторіях підтвердили 4420 нових діагнозів інфікування на коронавірус. 43 людей недуги не пережили. Влада не приховує, що готується до нового спалаху коронавірусу і перевантаження лікарень. Зокрема, у Києві в разі потреби під інфекційний шпиталь планують переобладнати палац спорту. В Одесі в місцевому опіковому центрі вже облаштували півсотні додаткових місць для хворих на COVID-19. А на випадок, якщо і цих місць не вистачить, резервний шпиталь готується розгорнути в спорткомплексі «Олімпієць». Сьогодні Кабмін мав визначитись із найближчим учнівським та студентським майбутнім. Міносвіти просить уже у середу і аж до кінця жовтня вирядити школярів на канікули, а виші на місяць перевести на дистанційне навчання. Садочки ж поки що працюватимуть, дотримуючись карантинних обмежень. Відповідно до нового карантинного зонування, у червоній зоні опинилися Канів на Черкащині і Суми. Єдиний зелений регіон – Кіровоградська область. У решті країни ситуація погіршилась. І області потрапили або ж до жовтої, або ж до помаранчевої зони карантину. Поміж них і столиця. Помаранчевий статус означає скасування планових операцій та шпиталізацій, заборону на роботу хостелів та зменшення кількості відвідувачів у фітнес-центрах. У червоній зоні обмеження найсуворіші у Сумах, зачинені школи. Влада нагадує про штрафи за відсутність масок і за останню добу, каже Оксана Солодовник, кількість нових підтверджених діагнозів в обласному центрі стрімко зросла. Плюс 418 нових випадків захворювання на COVID в області, із них 300 у Сумах. Це просто рекордні цифри. В лікарнях вже додатково обладнали 500 нових ліжок для пацієнтів. І найпевніше, найближчим часом інфекційних хворих буде приймати госпіталь для ветеранів. У місті напівпорожні зупинки громадського транспорту, навіть вранці, в час пік, ніякої штовханини ми не побачили. Автобуси, тролейбуси, маршрутки, вони беруть пасажирів відповідно до кількості сидячих місць. Салони дезінфікують по кілька разів на добу.
Двічі на день обробляється нічна зміна і днівна. Кондуктора працюють в масках, окулярах і рукавичках. Міський голова пригрозив штрафами тим, хто не носитиме масок на вулиці. Ще мер попередив, якщо в маршрутних таксі не буде дотримуватись маскового режиму, то від середи транспорт повністю зупинять. На боротьбу з порушниками спрямували вже 30 мобільних груп. Ми будемо контролювати всіх, хто ходить без масок. Друзі, за це буде штраф. Я хочу, щоб ви від завтра зрозуміли, що вам треба взяти з собою обов'язково маску і бути на вулиці в масці. Поки що не вирішили, як бути з роботою торгово-розважальних центрів, кав'ярень, перукарень, салонів краси, там спортзалів. Цими вихідними підприємці неодноразово виходили на акції протесту. Дозволити їм працювати чи зачинити — на засіданні міськвиконкому спільної думки так і не дійшли. Вирішити це питання спробують сьогодні. Багато людей і закрились свій бізнес. Багато людей не вийшли з того карантину. Що буде на зараз? Потеря фінансів, кормити сім'ю треба, ну і жити за щось. У місті скасували проведення масових заходів, а школярів таки перевели на дистанційне навчання. Садочки повністю не зачинилися, там лишилися чергові групи. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2. Перемир'я, сам зміст якого тане просто на очах. Фактично, уздовж всієї передової на своїх позиціях окупанти нині збільшують кількість снайперських груп. Час до часу під прикриттям кулеметних черг вони ще й стріляють. Так само не припиняють чужинці інженерних робіт. Копають, заливають усе навколо вогневих точок бетоном, мінують територію. Наші військові все це бачать і мають можливість присікати таку ворожу активність. Натомість наказ згори залишається незмінним. За провокації ворога не карати. Мар'їнка, Майорськ, Зайцеве та Ломакине. Чотири ворожі обстріли упродовж минулої доби. Усюди стріляли кулемети та вибухали протитанкові гранати. Сьогодні ж вранці з підствольних гранатометів загарбники стріляли у напрямку українських позицій в районі Авдіївки. На Дебальцевському напрямку, кажуть наші військові, помітили одразу кілька ворожих снайперських груп. Це ми спостерігаємо, є дані такі, але ми до цього готові. По інший бік от лінії фронту нині активно лунають вибухи. Чужинці розбудовують там цілі укріпрайони. Позиції бійців Королівської бригади лише упродовж останнього місяця загарбники підпалювали запалювальними набоями та сигнальними ракетами понад десяток разів. Час від часу тут лунають стрілецькі черги та вибухають гранати. У нас чітко прописано, якщо буде загрожувати життю, то обов'язково ми виконуємо свій обов'язок, то, відповідно, ми можемо використовувати всі засоби, які є у нас в наявності. Морські піхотинці, які тримають ділянку фронту на захід від Горлівки, переконані, російські найманці готуються до нової хвилі повномасштабної війни. Вони не збираються припиняти війну. З їхньої боку так точно, тому що вони постійно укріплюються, вони постійно підвозять боєприпаси, вони постійно замінюють людей, якось дообладнюються, намагаються просунутись. Навіть були такі випадки, що вперед. Знайдена нова позиція противника на 100 метрів, тобто до наших сил. Просунулися вперед на 100 так, метрів? Так. Речники штабу ООС у щоденних оперативних зведеннях такі дії ворога і інженерні, і вогневі називають провокаціями, що не загрожують життю українських військових. Тому, мовляв, і українські захисники не відповідають. Дмитро Мороз, Даніель Косаковський, Спецкор, 2+2. Попливло ціле місто. У Дніпрі дощова вода геть затопила вулиці і позатоплювала автівки. Обласний центр напередодні атакувала потужна злива. Негода вирувала не довше, ніж півгодини, але лиха встигла наробити чимало. Усе на власні очі бачила Ольга Павловська. По вулицях Дніпра зі схилів несеться потік брудної води. Локальне цунамі у середмісті фільмують ошелешені очевидці. Откуда это все пришло и как отсюда теперь выйти? Просто водопад. Фонтани б'ють просто з люків. Люди, сидите дома. І навіть з унітазів в оселях дніпрян. Зливова каналізація, вочевидь, безсила. А от іменно робота лівньовки. Чуть не попали в ДТП, давлением води піднімало люки прямо перед нашим автомобілем.
Та навіть за годину після зливи в середмісті штучне море. Власники затоплених авто навіть не можуть до них дістатися. У мене практично залита вся коробка. Я не можу ні зайти, ні час визвати евакуатор, визвала патрульну поліцію. Власними зусиллями намагалися якимось чином зберегти, прив'язували у холодній воді пенопласти для того, щоб не трапилося зіткнення. Пішоходи теж у пастці. Від хвиль ховаються на підвіконнях та ганках. Прибой практически. Не рятують навіть гумові чоботи. Автобус проїхав і попало все в сапоги. У самих кросівках майже по коліно йде в брід до свого затопленого авто водій Мерседеса. Під хлюпіт хвиль автомобіль нарешті витягають на сушу. Таких потерпілих десятки. Водії вичерпують воду за авто хто чим може. Ви посмотрите. Машина просто вона уплила, вона стояла на парковці, і за те, що багато води було, вона почала плити і уходити. Коли вода зійшла, то водитель просто прибіжав і її замкнули. Не заводяться. Залиті авто штовхають на сушу, на евакуатори черга. Машину затопило повністю, десь отак. Сидіння мокре, от вони. В підстаканниках стояла вода. Я, чесно говоря, не розумію, чому така ситуація в центрі міста. За кілька годин штучні озера з вулиць Дніпра таки пішли. Потерпілі готуються до судів і вимагають компенсації від міської влади. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2. Проти Лукашенка у Мінську вийшли вже й пенсіонери, а це, як вважається, основна категорія його, Лукашенка, виборців. Кілька сотень людей пройшли маршем до будівлі місцевого КДБ, вимагали чесних виборів та припинення насильства до мітингарів. Під час придушення протестів у неділю опричники лукашенківського режиму діяли особливо жорстко. Затримали майже 6 сотень людей і у багатьох черепно-мозкові травми та ушкодження кінців. На протест знову виходять тисячі. Вже 2 місяці з дня сфальсифікованих президентських виборів білоруси вимагають зміни влади. До маршу вже традиційно у Мінську вимикають інтернет та закривають станції метро. У центрі збираються силовики, починаються арешти, але цього разу затримання набагато жорсткіші. Демонстрантів розганяють кийками, бризкають в обличчя перцевим газом та застосовують водомети з підфарбованою водою. Протестувальники відповідають силовикам камінням та пляшками, утім сили нерівні. До відділків, за даними правозахисників, потрапляють майже 6 сотень людей. Цього разу омонівці масово затримують журналістів. Їх в автозаках опинилося майже 40. Що відбувалося за парканами слідчого ізолятора на Окрестіна? Це кадри побиття з перших днів протесту, але лише нині вони з'явилися в інтернеті. На відео видно, як затриманих проганяють крізь ряди правоохоронців з кийками, а ті їх б'ють. Чи повторюється подібне у білоруських СІЗО нині, наразі невідомо. Утім, кадри, зняті на вулицях, свідчать, побиття принаймні там тривають. Тим часом стало відомо, до чого призвів візит Лукашенка до слідчого ізолятора КДБ, де для розмови з ним зігнали 11 заарештованих опозиціонерів. Двом із них влада змінює запобіжний захід на домашній арешт. Фактично, директор IT-фірми, яка підтримала протести, та політолог виходять на волю. Та схоже, про зміну позиції Лукашенка щодо перемовин з опозицією мова не йде, і про це свідчить більш жорсткий, ніж у попередні тижні, розгін протестів. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2. Немає діагнозу, немає грошей. Щоб отримати безкоштовне лікування від коронавірусу, яке обіцяє держава, потрібен позитивний ПЛР-тест. Результати пацієнти нині чекають тиждень. І весь цей час дорогі препарати доводиться купувати самотужки. У Кабміні переконують, лікарі повинні ставити діагноз і без тесту. Однак на практиці все виглядає інакше. На що може розраховувати пацієнти? Чи є в бюджеті запас грошей на лікування українців, з'ясовувала Олександра Мітіна. Сумно, що з нас залишили один на один з бідою. Валентина живе в Ніжині, працює в Києві санітаркою. Симптоми ковіду в неї з'явилися 3 тижні тому. Сімейний лікар порадив відлежатися. Нам ніхто не робив. Ні тести, ні КТ. Я не знаю, яка я на даний момент хожу. Її хвороба майже минула, коли температура і важке дихання з'явилися в чоловіка.
понеділок йому дуже погано стає. Я визиваю швидку. А вони кажуть, ви сімейним заключили декларацію, заключили, то хай він вас і лікує. Швидка доїхала лише на третій день, коли в Олександра фактично відмовили легені. Стан важкий. Із двосторонньою пневмонією він у лікарні вже тиждень. Результату ПЛР немає досі. Тут за швидку, наче обіда дійшла. Тут на тобі немає аналізів. За цей час вона залишила в аптеках 17 тисяч гривень. А це всі чеки зложені в мене. Це ж там і антибіотики всі, все те, що йому капають. Сказали, що поки не буде ПЛР-теста, то не буде цих лікування безкоштовного. Чоловік Валентини – один із трьох десятків людей, яких лікують тут, у переробленому ЛОР-відділенні Ніжинської лікарні. І ще 20 пацієнтів з ковідом лежать у сусідньому інфекційному корпусі. У квітні держава оголосила, кожному хворому на ковід українцю гарантує безкоштовне лікування і створила спеціальний фонд – 66 мільярдів гривень. Але всі, хто не має діагнозу COVID-19, поза цим правилом. І таких у цьому відділенні щотретій. Кількість важких хворих більше стала. Ті, які поступають, вже з ознаками двобічна полісегментарна пневмонія, дихальна недостатність. Двобічна пневмонія – це не обов'язково ковід, пояснює лікар. Хоча коштує лікування інших видів пневмоній стільки ж, але держава платить за них у рази менше, ніж за коронавірус. Тому пацієнти самі мають купувати ліки до точного діагнозу. Примітивний підрахунок, 14 днів множимо на ті самі 1,5-2 тисячі, вже виходить більше 20 тисяч. Нам держава оплачує за ці всі речі всього-навсього 4200. Це пролікований випадок. От і вам і відповідь вся. У МОЗі заперечують, відсутність ПЛРу не означає, що у тяжкого пацієнта немає ковіду. Щочетвертий негативний аналіз на коронавірус в Україні – хибний. Лікарі мають встановлювати діагноз і лікувати одразу за симптомами ІКТ. Якщо ні, радять телефонувати на гарячу лінію. Але чиновники визнають, алгоритму повернення грошей за вже придбані препарати немає. Якщо людина попала в лікарню, і в неї є всі ознаки, клінічні симптоми, то цій людині встановлюється діагноз COVID-19, і він вже починає, бо його повинні лікувати саме з тих коштів. Гроші, стверджують у Кабміні, є. Резервний фонд боротьби з ковідом спорожнів лише на третину. Щоправда, власне на коронавірус із 66 мільярдів гривень підуть лише 16. Уряд уже перерозподілив решту на ремонт доріг, соціальні виплати, культуру тощо. Із 16 мільярдів, які спрямовані на охорону здоров'я, використано на сьогодні 27%. Тобто ті ще кошти будуть на охорону здоров'я використовуватись до кінця року. Що хоча б копійка з цих мільярдів дійде до її чоловіка, Валентина вже не сподівається. Я ще йду, буду купляти ліки тобі тоді. Пачка чеків сьогодні стане ще товщою. Але згодиться вона хіба для домашньої бухгалтерії. Його пенсія 2000 і моя мінімальна зарплата. Як далі жити? Не знаю. Олександра Мітіна, Святослав Родюк, Максим Шинкаренко і Костянтин Слюсар. Спецкор 2+2. Небезпечне сяйво до морського узбережжя в Одесі прибило люмінесцентні рожеві водорості. Експерти радять триматися від них якомога далі. Якщо часто світить, то можна навіть щось освітити. От, як бачите, вода виблискує вночі блакитним сяйвом, а вдень вона темно-бурого відтінку через динофлагеляти – водорості, які квітнуть. Але краще, щоб цього не було. Фахівці таке цвітіння вважають шкідливим, бо квітнуть водорості через хімічні речовини, які потрапили до моря разом із рясними зливами. Тож радять поки що молюсків не їсти, а у воду не лізти. На Ямайку не треба буде вже літати, тратити шекелі зароблено кровно. Життя на згарищі до Сиротиного на Луганщині почали повертатися люди. Під час останніх масштабних пожеж полум'я знищило там понад 200 будинків. Місцеві жителі втратили все – і помешкання, і худобу, і їжу з одягом. Дехто потроху починає відновлювати власні обійстя, але люди зізнаються, без обіцяної допомоги держави до холодів самотужки точно не впораються. Зі знищеного вогнем селища репортаж Руслана Ярмолюка. Ось так виглядає Сиротине на Луганщині після масштабних пожеж. Вигоріли цілі вулиці, 240 будинків знищено вогнем. Сотні людей лишились без даху над головою, а
Незабаром зима. Вогонь загасили, рятувальники поїхали, погорільці почали повертатись до своїх спалених домівок. Сіна погоріла, і машина в гаражі, все погоріло, абсолютно все. Ні єдиної криші. Горить цегли біля будинку і битого шиферу. Пенсіонерка Катерина Петрівна разом із своєю сестрою розбирають завали. Перші дні допомагали волонтери. Тепер подвір'я розчищають самотужки. Достав відер, виносимо, ми вдвоєм із сестрою. Вогонь знищив щонайменше третину будинків у селі. До такої пожежі місцеві жителі були не готові. О, що сталося? Все. Клавдія Федорівна заходить крізь браму до свого обійстя. Від двох будинків та літньої кухні у цієї старої жінки уцілів тільки паркан і туалет на дворі. Вогонь забрав усе – і врожай на городі, і домашню птицю. От це вход у дом, от це в кухню був вход. От порог. Отут стояла печка газова, мікроволновка. Жінці 80, і вона з родиною тепер тулиться у сусідів. Жити ніде. Від минулого лишився тільки паспорт. На зиму планує вирушати до сусіднього села. Тимчасове помешкання там обіцяли чиновники. Дадуть гроші, будемо рішати. А як не дадуть гроші, так що, що без грошей? На мою пенсію построїся і взять 200, получає інвалід второї групи. Навпроти вигорілих вікон баби Клавдії через дорогу сусід почав виводити стіни. На місці згарища у селі він поки такий один. Це ми вже встановили, він син камінщик, за неділю це встановили. Кирпич перебрали, що був матеріал свій і робимо поки. Кожний ранок Романа починається не з кави. У нього хворі діти і велика родина. Жити десь треба. Гроші позичили і почали ремонт. Думаємо, що за октябрь щось вже зробимо, їдемо сюди. Обіцяних президентом грошей люди ще не отримали, але дуже чекають. Зараз виживають хто як може. Списки постраждалих та перелік втраченого людьми майна чиновники вже склали і відправили урядовцям у столицю. Орієнтовно на наступному тижні ми вже отримаємо гроші. Далі все буде дуже швидко. День в день ми відправляємо ці гроші, як тільки вони зайдуть в область, одразу в райони постраждалі. Люди мають прийти, принести просто паспорт і ідентифікаційний код, написати заяву і вони отримують гроші. Поки погорільці чекають на виплати, у районі поповзли ціни на будівельні матеріали і роботу. Полуторний кирпич бушний 3 гривня, був по 2. Пічний красний огнеупорний, бушний 4,50, мірнеподобний, половина побилася, вибору нету. Люди працюють на своїх спалених обійстях зранку до самого вечора. Холоди дихають їм у потилиці, але переселятись не хоче ніхто. Місцеві запевняють, незручності готові терпіти. Та єдине, про що просять владу – не кидати їх на призволяще. Руслан Ярмлюк, Михайло Путято, Олександр Лубок, спецкор 2+2. Обмежувачі швидкості у законі. Як засіб заспокоєння руху, такі підняті пішохідні переходи, вони працюють. Хоч у стрільці безпеки, хоч лежачі поліцейські з 1 листопада повинні відповідати офіційно затвердженому стандарту. Що буде із саморобними заспокоювачами руху? Урочиста кавалькада і танці на возах. Це зникаюча рицарська порода коней. Початок її ще був у 18-17 століття. Тевтонський орден згадали на околицях Львова, там презентували торійських коней. Потужна повінь у В'єтнамі, там загинуло щонайменше 23 людей, сотні зникли безвісти. Рівень води подекуди здійнявся на 3 метри. Кілька селищ геть затопило. Пошкоджені 100 тисяч будівель. З них уже евакуювали 50 тисяч жителів. Зливи приніс тропічний шторм Лінфа, який вирує в регіоні з минулого тижня. А вже у середу країна готується до ще одного буревію. За прогнозами синоптиків, дощі там припиняться тільки за тиждень. Урочиста кавалькада, граційний конкурс та шотландські танці на возах. На околицях Львова завершився четвертий фестиваль упряжного коня. Там презентували торійську породу. Чим вона унікальна і до чого там Тевтонський орден? Відповіді має Наталка Волосацька. Це кінна кавалькада або парад. 10 вершниць синхронно виконують такий собі танець на конях. Порода унікальна, торійська. Порода є універсальна, тобто вона є і для верхової їзди, і для упряжі. Це є зникаюча рицарська порода коней. Початок її ще був у 18-17 століття. Це тевтонські, ливонські ордени, коли йшли в хрестові походи, вони заснували перші кінні заводи. Тут єдине місце в Україні, де займаються селекцією цієї породи. Одна з наймолодших вершниць – 12-річна Софія. Вона щойно навчилася ходити, одразу сіла на коня. Нині її партнерка – Резеда. Каже, кобила має норовливий характер.
Деколи вона може щось там відстрибнути, ще щось, ну, така цікава. Нині Софія – учасниця показового конкуру. Це коли коні стрибають через перешкоди. Виступає юна вершниця вже третій рік поспіль. Падінь не боїться, бере висоту 1 м 15 см та чітко знає, чого хоче. Досягатися більшого, прийняти вищі перешкоди, тренувати коней, інструктором бути. Треба правильно заїхати, вміти заїхати, правильно завести коня, віддати корпус, щоб кінь там не лякався не той, і щоб проїхати чисто, тобто не збити перешкоди. А це шотландські танці на возах. Їх вигадали спеціально для кінного фестивалю. Цей танець ми назвали джига на возах. Джиговий крок починається з так званого хопу. Я загинаю ногу вперед, потім закидаю її назад, назад і притопую. Повністю виглядає хоп, назад, назад, раз, два, три. У попередні роки на фестиваль упряжного коня приїжджали гості за кордону. Нині через пандемію іноземці лише онлайн переказують привіт і сподіваються на зустріч вже наступного року. Наталка Волосацька, Орест Малько, Львів. Спецкор 2+2. Відсіч ворогу на суходолі та у воді, навчальні стрільби та синхронний рух у колонах. Нацгвардійці пройшли спецпідготовку на бронетранспортерах українського виробництва. Такі українські бойові машини, понад 22 тонни вагою кожна, здатні розганятися до 90 км за годину, рухаючись по землі, і долати десяток кілометрів за годину водою. Більше десятка екіпажів Нацгвардії з 4 областей під Харковом пройшли 10-денний вишкіл, як управлятися з такою сучасною українською бронетехнікою. На бронетранспортерах гвардійці долали водну перешкоду та відпрацьовували стрільби в різних ситуаціях і по різних мішенях, аби переконатися, що техніка витримає і не підведе. Весь час за процесом уважно стежили інженери Харківського конструкторського бюро машинобудування. Острівці безпеки. У законі найрізноманітніші обмежувачі швидкості, поміж яких і так звані лежачі поліцейські, до сьогодні встановлювали по всій країні експериментально і здебільшого, як заманеться. На одних автобуси з автівками щосили жбурляє, інші транспорт долає доволі плавно. Хоча в обох випадках кермувальник пригальмовує. Та вже з 1 листопада для всіх засобів, які заспокоюють рух транспорту, будуть діяти одноманітні технічні вимоги. Хто платитиме за таку безпеку та чи зможе звичайна пересічна людина встановити в себе на вулиці заспокоювачі швидкості, з'ясовував Віталій Афанасієнко. На українських дорогах точиться справжня війна. Щодоби на автошляхах гине до десятка людей. Від 30 до 40% жертв – пішоходи. Здебільшого вони долають дорогу в невстановлених місцях і фактично самі підписують собі вирок. Але й смертельні наїзди, зокрема й на пішохідних переходах, не рідкість, а надто у великих містах. Тому і поліція, і дорожні служби вже не перший рік намагаються змусити водіїв гальмувати перед пішохідними переходами та нерегульованими перехрестями. Перші борються радарами та штрафами, дорожники – фізичними пригальмовувачами. Ви бачите по трафіку, що пригальмовують перед такими перешкодами. І, тобто, вона працює. Так звані лежачі поліцейські найрізноманітніші. Давно мають чіткі стандарти і за шириною, і за висотою. Острівці безпеки, які порівняно нещодавно з'явилися у більшості міст-мільйонників, теж узялися стандартизовувати. Вони мають стати правильними вже за 3 тижні із 1 листопада. Дотепер місцева влада їх встановлювала експериментально на власний розсуд. Ідея з встановленням таких острівців безпеки виглядає справді непогано і для пішоходів, і для водіїв. Зараз я як водій бачу такий пішохідний об'єкт заздалегідь, і ясна річ, наближаючись до нього, я буду вже значно уважнішим. Але якщо придивитися уважніше, ставили такі острівці в притул до суцільної смуги та ще й з доволі гострими високими бордюрами. Навіть при незначному маневрі така перешкода здатна жбурнути авто і на бордюр, і на стовпи. У гіршому випадку відкинути і на зустрічку. Коли до них не було якихось там характеристик, не були надані, то їх виконували хто як захоче. І в результаті насправді вони дійсно ставали там десь більш небезпечними для водіїв.
Нові стандарти зобов'яжуть встановлювати стрибці безпеки на нових та наявних дорогах за суворими правилами, щоб вони були безпечними для всіх. В зазначеному стандарті передбачена висота, ширина, довжина, тобто технічні параметри його влаштування відповідно до категорії дороги, вулиці. І острівці безпеки, і лежачі перешкоди, кажуть в автодорі, можуть встановлювати не лише там, де вирішили дорслужби, а й на прохання людей, якщо місцева влада вирішить, що там справді небезпечна ділянка. Незаконно встановлені обмежувачі швидкості будуть прибирати. Це плюс, класно, що зробили, але мені здається, це все одно такі ділянка шляху, яка досить небезпечна. І тут паркуються автомобілі, і ті, які їдуть на зустріч, їм не видно, що тут відбувається. Будуватимуть такі заспокоювачі руху коштом або місцевої влади у населених пунктах, або за гроші автодорів на міжміських магістралях. Вартість стандартизованих перешкод, запевняють дорожники, захмарною не буде. Підвищений тротуар може стоїти до 40 тисяч. Заспокоюючи руху привіз населений пункт, це може коштувати і не 1 мільйон, тому що там необхідно освітлення зробити, там змінити конфігурацію дороги. І поліція, і дорожні служби розраховують, що такі заспокоювачі швидкості значно знизять кількість дорожніх пригод в Україні і привчать наших водіїв їздити спокійніше. Наприклад, у Гельсінкі після встановлення суворих обмежень швидкісного режиму в місті, там межа коливається від 30 до 50 кілометрів за годину, упродовж минулого року жоден пішоход не загинув. Віталій Афанасьєнко, Дмитро Опанасенко, Спецкор 2+2.